Було пошкодження сюди, кришку багажника перефарбовував. Пошкоджена і внутрішня частина автівки, каже Юрій Коломійчук. За його словами, це наслідки дорожньо-транспортної пригоди, в яку він втрапив у липні минулого року. Наближаючись до світлофору, побачив, що він вже зараз буде переключатися на червоний колір і, відповідно, почав гальмувати. Несподівано відчув, що ззаді удар. Вийшов з машини і побачив, що удар був створений, спричинений машиною на іноземній реєстрації. Другим учасником ДТП виявився таксист, каже Юрій. Аби той не зник з місця події, чоловік заблокував йому виїзд та поцікавився, чи є у нього автоцивілка. Таксист наявність необхідних документів підтвердив. Чоловіки викликали поліцію. Правоохоронці склали адмінпротокол та направили справу до суду. Винуватцем аварії визнали водія автівки на іноземній реєстрації. Далі Юрій звернувся до страхової компанії за виплатою, надіслав необхідну заяву та очікував на відповідь. Мені прийшов офіційний лист з відмовою від страхової компанії відшкодувати мої збитки, мотивуючи це законними і підзаконними актами про те, що даний автомобіль був ввезений на територію України нелегально. За словами Юрія, відмовився компенсувати збиток і водій винуватець ДТП. Пояснив, що коштів у нього немає. Ми надіслали інформаційний запит до Української пожежно-страхової компанії, аби нам надали пояснення щодо відмови компенсації. Відповідь у зазначений законом термін ми не отримали. Адвокат Олег Савінський, котрий займається такими справами, каже, випадки відмови страхової компанії у виплаті не поодинокі. Вихід із ситуації – позов до суду. Лише суд може вирішити спір між ними і страховою компанією про те, чи є обов'язок у страховика виплачувати дане страхове відшкодування. Закон про загальнообов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності не передбачає такої підстави для відмови. Тобто прямої відмови з законом не передбачено і особа має захищати своє право у суді. 600 дорожньо-транспортних пригод від початку року зафіксували правоохоронці у Хмельницькому. У 50 випадках винуватцями були водії на євробляхах, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. І додає, власники таких автівок нерідко намагаються покинути місце події. Так, досить часто, саме 76 випадків з початку року було зафіксовано, коли водії намагалися зникти з місця події. До речі, 9 випадків – це саме автомобілі на євро-номерах так званих. Більшість ми знайшли майже в той же день, інших ще встановлюємо. Немає ніякої різниці, що це особа на автомобілі з українськими номерами, що не з українськими номерами. Тобто до всіх однакова відповідальність. Порадившись з юристами, Юрій звернувся до Моторно-транспортного страхового бюро України, аби там розібрались у ситуації. Ця структура керує роботою усіх страхових компаній в країні. Наразі постраждалий у ДТП водій чекає на відповідь. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.